Сьогодні ми на концерті, який організувала шкільна рада Торонто, свято нашого великого Кобзаря. Вітаємо пані Наталі Галич, директора нової школи «Що у Торонто». Розкажіть про програму концерту. Дякую, Ніколь, за твоє запитання. Програма концерту сьогодні, сьогоднішнього концерту чи цього річного концерту дуже цікава, незвичайна, тому що учні суботніх шкіл, вони представили не лише поезії Тараса Григоровича Шевченка, але також лунають пісні на його слова, також є танці, присвячені Україні, адже Шевченко мріяв бачити Україну веселою, незалежною, сильною, і саме такі танці наші учні демонструють. Дуже цікаві композиції, літературно-музичні композиції були присутні на концерті. Також діти грали сценку, і акторська майстерність також розвивається. І якби представлені були дуже широкий спектр мистецтва, цікаві художні номери. Єдина просьба, єдине прохання, хотілося б, щоб зал був переповнений у такий день, на таке велике свято, коли підготовлений учнями суботніх шкіл такий чудовий концерт. Дякую. А хто бере участь у цьому концерті? У щорічному концерті, присвяченому пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, беруть участь учні суботніх шкіл. Це рідна школа УНО Торонто Захід, школа імені Івана Франка, Свято-Миколаївська рідна школа Оквіл, школа імені Цьопи Палідів і, звичайно, моя рідна нова українська школа. А чому важливо, щоб діти вивчили твори Тараса Шевченка? Тому що Шевченко – це Україна, і Шевченко – це душа України, це символ України, це актуальність, це пророчі слова. Якщо ми уважно прочитаємо і вдумаємось в його рядки, то він описує всі ті проблеми, які є і надалі в Україні, і надалі Україна продовжує боротьбу і за своє право бути окремою незалежною державою, і за право бути Україною, і українцям за право пишатися тим, що вони є українці, і мати свою рідну мову, рідну культуру, і мати гідне місце у цьому світі. А чому важливо ходити до суботньої школи? Я вважаю, що це не просто важливо, а надзвичайно необхідно для кожної української дитини відвідувати українські суботні школи, яких є багато, є багато різних локацій. І це не лише можливість вивчити рідне слово, навчитися читати, писати українською мовою, вивчити історію, географію, культуру рідного краю, долучитися до нових традицій, а це унікальна можливість знайти нових друзів, це є можливість стати частиною української громади, це є можливість вивчити набагато більше і розширити свій обсяг знань. І це є можливість отримати ті знання, ті навики, які стануть в пригоді в майбутньому. Тому що поки дітки маленькі, вони не усвідомлюють, вони не розуміють, навіщо це їм. Так, о, думають, вставати вранці, в суботу, важко, хочу спати. От, але батьки, вони повинні знати, що і батьки знайдуть нових друзів. І дітям це буде дуже важливо, мати ще одну мову. Не лише, щоб показати на резюме, але можливість мати зовсім інше життя, зовсім іншу кар'єру. Не дарма, коли я була на конгресі в Отаві, конгресі українців, також ці слова лунають на всіх великих важливих площадках, щоб всі великі визначні українці сьогодення, навіть візьмемо Христю Фріланд, візьмемо Івана Бейкера, візьмемо Лесю Сичі, візьмемо пані Ващуки, вони всі ходили до суботніх шкіл, і вони про це говорять і наголошують, тому що вони вивчили рідну мову, вони вивчили рідне слово, але головне, що вони стали українцями щирими в душі. Їхні батьки над цим працювали, і вони над цим працюють, і їхні діти знають, хто вони і що вони. Це є коріння, це є самовизначення, це є самоідентифікація бути українцем. І лише в українських суботніх школах ви можете це все отримати. Це добре і для батьків, і для вчителів, і головне для дітей, для їхнього майбутнього, і для майбутнього нашої неньки України. Бо українці по всьому світу мають знати, любити Україну, єднатися і пишатися цим. До речі, мені хочеться зазначити, що учні наших суботніх шкіл долучилися до мистецького конкурсу, оголошеному
Міністерством закордонних справ України, яке закликало всіх українських дітей діаспори по цілому світу намалювати роботи, присвячені великому Кобзареві. І от учениця нашої школи Юліана Карпов написала такий чудовий портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ми самі були вражені, ми не могли повірити, що такий чудовий портрет створений руками дівчинки, яка навчається лише в 7 класі. От, так що такі таланти живуть серед нас. Це і наші українські дітки, які ходять в українські суботні школи. От, і я думаю, Тарас Григорович пишався би таким портретом, пишався би нашими дітьми і був би дуже гордий навіть мати його у своїй колекції. Дякую. Дуже дякую за розмову.